І всім привіт, друзі, з вами знову я, Назаріан, і сьогодні зі мною мої друзі Форест і Помідорка. Блін, Форест, припиши кікстарт. Блін, вони десь там були. Да. Може там їх дім, треба його зарейдити будуть. Якось зарейдити їх, вбити їх, а то вони нас приб'ють, блін. Мені кажеться, вони живуть в доміку на дереві, в тому, який ти бачив. Не, він поломаний, він там весь поломаний. Бачите? Вони його вже відстроїли, домік на дереві відстроїли. О, мої ресурси, я їх знайшов. А що, секретну базу знайшли? Нам треба її якось... Ножниці скрафти і листви накопай де-небудь, і тоді ми її зможемо починити. Та блін, ну їх було двоє, чому ти не взяв олнаску, помідорка? Я вже ножниці скрафтив. Давай, накопай листву, тільки не там, і застрой. О, я знайшов їх дім. Чи це не їхній? Я листви накопав. Я знайшов дім. Треба його якось зарейдити. Так, треба. І хоча вони правильно зробили, що нас зарейдили. Бо це ж все-таки сервер для рейда. Ні. Це не для цього. Ріворд. Гриферський сервер. Ні. Так? Да. Ні. Да. Форест, бери. Так, хоме. В мене, кстати, 80 ігрової валюти. Це 80 гривень десь. Да. Ти що робиш? Не важно. Я тебе ще замовив. Та да, що? На що ти купаєш? Давай. Помста є ножниця. Що він робить? Добав його в приват. Добав його в приват. Хто мене вдарить, того приб'ю. Вони в нас забрали вродівську їду. Як? У нас приват стоїть. Так. Так? Приват? Так. Давай, добав його в регіон. Команда LG Admember Vida Forest. Так. Ти застроїв вход N. Можеш все-таки ти добавити? Я добавив в свій. Ну я не можу в твій добавити. Додати. А як RG? Admember. Admember. Так, я накопав 26 листви. Admember, далі як? Віде. На англійській написав, так? Віде. Forest Tales. І нік Фореста. Forest Tales. Добавив. Ага. Добре. О, тут якийсь верстак на дереві. Прокопав наш тунель. Який наш тунель?
Його треба срочно закрити. Форест, що ти зробив? Я тебе зараз вб'ю. Не вбивай його, просто сказали якось. Ми сказали. Я зараз закрию тебе. Угу, закривай, давай. Ой, я здох. Хоча в мене нічого не було. Форест, пропиши кит старт. Таке ти прописував. Да? О, я на... мені кинули... запрос на URL, я його перейняти хотів. Що ти робиш, Форест? Форест, бери. На що ти це викупав? Форест, бери. Ти живеш з нами. Спасибо. Та хватит вбивати, алло! Та я тебе воскрешу. Все, тепайся до мене. Бляха. Або на хоме тепнись. Я тобі реси віддам. Я всі реси в домі скинув Фореста. Я йому там трохи... Я йому там... Ученну ламінарію скину. Ага, молодець. Так, мої речі, ура, я їх підняв. Форест, ти де? Ось твої речі. Ой, ножниці віддай, а все інше твоє. Ножниці бої взагалі. А їх я двоє тобі скинув. А я одні взяв. Окей. Іди сюди, я тобі віддам всі свої риси. Вони мені просто не треба. Ось. Я віддав весь мусор тобі. А ви знаєш, кудись пропали мої блоки, які я робив з сушеною ламінарією. Вони кудись. Блоки? З сушеною ламінарією. Не буває таких блоків. Буває. Буває. Сушеної ламінарії блоки? Так. Ти серйозно? Ти що, геній? Бувають такі блоки. Зараз я зроблю якраз. І ти подивишся. Тут прям під нашим домом багато ламінарій. Ага, добре. Форест, тепнеш до мене? І Форест, в тебе є доски? Yeah. То в тебе ні одної досочки нема, Форест? А куди вділись? В кітстальті ж даються дерево, дуб. Так я ж бругав. А як? А тебе вбили теж? Тепнись до мене. Що? Нащо бамбук треба? А тут? А вони ще й зламали нашу ферму бамбуку. Яку? Це я зламав. Навіщо? Бо мені треба був бамбук для перевірки лайфхака. Так, ти міг взяти з дому, там є. Нащо мені з дому брати? Ну а що, все одно, що ти взяв. Краще поламати? Ні. А нащо ти круг построїв навколо нашого дому? Якийсь з шерсті потім починав строїти. Хтось дайте хоч одну їжу. Їжі. Я то можу зараз дати тобі. А тільки ж... О, їжа. Трохи дам, може. Я здох. Я тобі... Там їжу, ти не бери
сушеный ламинат. Бери, бери. Угу. Я тобі... Як мені попасти в наше цей... Ладно. Мені ножниці треба. Ладно, не треба вони. Вони там кукушать. От, Назар, диви, будь ласка. Та мені не треба ножниці. Не треба, не треба, не треба. Можна так. Тобі дати більше, що на ламінарі? Ти ж хотів подивитися. Будь ласка. На кого? На блок ламінарій? Ні, я не хотів. Ти казав, що нема такого. Є? Казав, що нема, ну, бо його нема. Є? Нема. Можу навіть дати. Тепнеш до мене, я тобі дам. Ти до мене краще тепнеш. Форест, ти вообще де? Форест! Ти де і що робиш? Як завжди фігньою страдаєш. Ти тепнувся? Хаос. Давай, покажи. А я думав, що це за блоки такі. Бач, посчитай. А його з'їсти можна? Ой. Це тільки одну ламінарію. Це блок ламінарій, а обишку висушену ламінарію. Ти тут все поламав, я бачу то, що я строїв. А що ти строїв? Я строїв отакі пліти. Да, я все поламав і викинув. Бо не треба. Так все ж мій дім, навіщо? Ми будемо жити зверху. Тут ніхто не буде жити. Я все, що тут було, поламав. І що? А вдруг нас дарить? Розламають дім, роблять так, що він зберігає. Тоді нам капець. Чого? Ми новий дім побудуємо. Помідорка. Форест, темни мене до себе. Я тебе можу до себе. Мені треба Форест. Приймай тебе, Форест. Що ти робиш? Що ти робиш, Форест? Що ти робиш? Де Форест? На що? Да. Форест, а ти знаєш, що це мій дім? Да. Ти я тебе вб'ю. Нащо тобі хован? Я до... Форест, я кинув до тебе тепер, Форест. Ти не можеш бути в пережимі. Так. Так, я беру кам'яний топорик. Блін, в мене ще остався тільки тотем з алмазного кита. О, я по луки старці ще зуб'ю. Ай, мене вбив, мене кітстартер вбив, друзі. Форест, прийми
зараз. А тепер де? В чаті, там нажимаєш, там має в тебе висвітити шага. Тепер він не нажме. Тепер він не нажме. Чому? Я його вдарив спеціально. Та він в нас вдома. А, да? Да. А як мову, що ж він там робить? Ти куди пішов? Назад повернись. Сюди йди, ти куди? А. Блін. Е. Ти що, на мене бекану? Ось цей Форест. Поганець. Ти поганець, що ти слова говориш. Чого це? Ти де, помідорчик? Та я тебе вбив. Давай, хто тепер, хто виграє в ПВП. Хватить. Давай, ти можеш мене бити, я 5 секунд буду стояти на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, 5 прийшло. Ладно. Ладно, ще 2 секунди постою на місці. Раз, два. Це шан. Ладно, давай в тебе 1 хп. Я тебе вбив просто, 0 хп, 20 хп в тебе. А на 1 хп, давай ще раз. Давай. Ура, ти мене вбив. Я тебе забаню тепер. Ні. Та в тебе, а. Давай я буду тепатись до чилів. Як на дуель визвати кого-небудь? Мені це не треба знати, тобі треба. Бо ти граєш на Ліверлді, не я. А Форест якось здох. Дохляк. Він, а, він здох від... У нього ж була їда. Я не здох. Це вибило. Він передох. В смысле, я вибило? Ти сам вийшов. Я не виходив. А я бачив, що ти вийшов. Ти ж... Я не повибило. Дивіться, хочете він зараз до мене, до нас підійде? Є. Хочете? От скотиняка, не хоче ти підписником показати своє лице. Я не понімаю, але ти тупо вибиваєш, захоже, нічого не допомагає. Сісі активна, вот пароля не требується. Фігня якась. Мені вдалося подключити це включення. Отключення, то саме, кстати. Що таке у мене здесь? О, друзі, я тільки його помітив, щоб ми з веб-камери це відео знімали. Ой, я закшов. Хіме. О, за що? Форест, я там у нас в домі, що там... А на що нажимати? 20 на компасі, 29-й гриф вибери. Форест, повірте, це Форест. Що вибрати? 29-й гриф. А це тут до чого, я не... Оце... верстак, оце дерево, що це взяти? Верстак. Хто мене вбив? Ти? Ніхто не вбивав. До нас тепаєшся... Він на хоми може тепнутись. Він на хоми може тепнутись. У нього тут все тхоми, як і в мене. Стоїть, б'ємося, б'ємося, давай, вдари мене один раз. Давай, два рази. Давай ти мені 5 секунд,
Чому в мене ХП так само, як в тебе? Дай в мене ні, раз і буде так само. Так. Ой. Ну я це теж відхилюсь. Це Фореста. Форест, підніми свої ресурси. Це твої вещи. Вон, то твої вещи. Це Фореста. Давай, б'ємося, помідорка. Чого я один тут зі скіном хожу? Нормальним, адекватним. Я зі своїм скіном, а ти якийсь... Ні, я з скіном своїм. А ти який строїтель? Це ж ти строїтель. Ти ж наш дім строїв. Ти мене вбив, ти мене вбив, ти мене вбив. Пів сердечка. Давай ще раз, тільки дай я тебе вб'ю. Дай я тебе вб'ю, ти темнися на хоми і це, і все буде нормально. Та нащо мене бити, в тебе ХП мало. І тепер в тебе ХП мало. В смислі, ти чого мене б'єш, ми ще не почали. Що ви? Не строй! Ти не строїшся, бо в тебе блоків нема, в мене ж є вони. Я теж в судну курився, а ти мене почав бити, Давай, Я блоки понаставляла! Добре, тепаємося на хоми і закінчуємо. Наше б тебе на сірний. Закінчуємо відео! Ти що робиш? А так навіщо ти не додаєш? Ти де, блін, погано. Повідомте, якщо хочете, то я його на сірний полюс можу відправити. Ні, починаємо відео. Ой, закінчуємо. Давайте стаємо тут і закінчуємо. Коло мене всі станьте, швидко. Так. Швидко. Давай. Так. Ну добре, друзі, дякую за те, що подивилися це прекрасне відео. Всім пока. По-перше, відео справа є зрів, а не забудьте. Це саме головне, не треба забути. Лайки треба ж поставити. Підписатися. Це саме головне, то не собі повністю, що вам подобається, звісно. Ну що, давайте, це відео зараз закінчується.